У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Бога нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут с усіми вами. Сегодня вспоминаем Найсвятейшую Панну Марию, Мать Милосердности, якою ушановуємо особливим чином у образі Матері Божої Быстробрамской. Раз ее заступництво доручаем все наши просьбы, наши молитвы, ну и просим, как на узор ее, мы так само будем милосердны. Эту святую мшу ахвяруємо во всіх інтенціях, які були прочитані перед святою мшою, отдаючи под опеку святого Антониона Михайловича. Перепросим Бога за наши грехи, как мы годно могли скласть в эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я грехи, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина, тому прошу наисвятейшую, за всю Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Богу всемогутним и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Боже наш Отче, приди на допомогу Твоему народу, та поддаючи башанной святейшей Панне Марии Мати милосердности, проси ее заступництво и накрывал Твою милосердность. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владать, у едности Духа Святого, Бог през усе веки вечные.
Читание другой книги Маккавеев. У тые дни Элиезара, одного з головних книжників, чоловіка уже старого узросту, але надзвичай пригожого з вигляду, примушали, раскрывши ему рот, есть свинину. И он же, отдаючи перевагу хвалебной смерти над опоганенным життем, доброохотно йшов до прилади катування і випльовував, як і належить робити тим, хто має одвагу відмовитися від того, чого не дозволялося коштувати навіть в ділі любові до життя. Тоді люди, яким доручили блюзнірче оперування, ведаючи этого чоловіка з давніх часов, отвели его и сам насом уговорили его. Как он зробил выгляд, что есть офиарное мясо, принесенное от короля, а на самой справе съел бы принесенное и приготованное ими мясо, якое дозволялося есть. Зробивши это, он змог бы уратоваться от смерти, и з ним обошлися прихильно, деля старого сябровства з ним. Однак ён прыняў добрае высокородное рашэнне, якое было годнае ягонаму ўзросту і старэчай павагі, і дасягнутай ім хвалебнай сівізны, і з дзяцінства пабожных паводзін, а больш за ўсё святога і Богам дадзенага закону. Адпаведна гэтаму ён адказваў, кажучы, каб неадкладна паслалі яго на смерць. Бо не выпадае ў нашым узросце душою, как многие молодые люди подумали, что 90-годовый Элиезар перейшов у язычество. Тогда моя криводушность для короткого и неохопного моменту життя могла бы увести их в зман, а я зганьбил бы и сплянил бы свою старость. Бо коли теперь я не позбегну покарания от людей, то руки всемогутного я не позбегну ни при житті, не після смерти. Тому, коли зараз мужно розглядаюся життю, то сам окажуся годним старості, а молодым покину годный приклад, как яны охотно и годно приймали смерть за почесные и святые законы. Сказавши гэта, ён одразу пошел на катаванне. Тады недавняя прихильность тых, хто вёў яго, змянілася на ненависть, причины вышеисказанных слов, бо яны полічили гэта вар'яцтвом. Перед самой смертью под ударами ён со стогном сказал: «Для пана, які мае святое познание, відавочна тое, что хоть я мог уратоваться от смерти, зношу на теле жорсткие покуты бичевания, а душою охотно терплю их за боязі перед ним». Таким мужчинам он загинул, покидаючи своєю смертю не тільки молодим, але й многим з народу приклад високородності і помнік цноти. Гэта Слово Боже. Дякуємо Пану Богу.
сподіваюся тисячі разів, які старі наповняні. Я небо відкриваємо, Діво огонь. Алілуя, алілуя, алілуя. Хлопцям вибілася і послався і послухав, юності вріки за роки нашия. Алілуя, алілуя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія по Луки. У той час Єсус увайшов у Єрихон і проходив праз його. І ось один чоловік по імені Закхей, керівник митників і багатий, старався побачити Єсуса, хто він такий, але не мог за натовпу, тому що був малого росту. Забігши наперед, він залез на смоковницю, каб убачить його, бо він повинен був там проходити. Коли Єсус прийшов на це місце, поглядів уверх і сказав йому: «Закхей, хутчей спускайся, бо сьогодні мені треба бути у твоїм домі». Той хутко спустився і прийняв його з радістю. А всі, убачивши це, почали нарекати і казали, що він зайшов погостити до грешного чоловіка. Закхей же устав і сказав пану: «Ось полову майомості своєї, пане, я віддам убогим, і коли кого учив, а шукав, віддам у 4 рази більше». Єсус сказав йому: «Сьогодні прийшло збавлення у дом этот, тому що і він син Авраама. Бо Син Чоловічий прийшов знести і вирятувати стоя, що загинуло». Це слово Пана. Сядайте. Слово Боже, яке ми перед хвилиною почули, передусім сьогодні так вельми конкретно говорить про авторитет. І этого авторитету сьогодні маємо 2 особливі приклади. Перший авторитет узросту, який показує, що вірним Пану Богу ми повинні бути праз усе наше життя. Особливим чином вірність ми повинні оказувати і бути прикладом передусім, як у першому читанні ми почули по прикладі этого Еліазара, передусім у старейшому узрості. Я хіба тут наймолодшим, то буду зараз эту возрастную мудрость говорити. Ну і так буває. Ну що ж, треба це сказати. І сьогодні вельми мене захопило це перше читання, як пригоже попросту свідчення дає нам сьогодні цей Еліазар, один із головних книжників, про якого навіть написано на кінець, що він став прикладом високородності і став повником цноти. Вельми пригоже слово. Вельми пригоже слово, але вони не просто так проявилися. Треба було проявити вірність, і треба було проявити послухняність Пану Богу до кінця свого життя. І він це учинив. Учинив, бо боронив, як все вельми пригоже написано, навіть седини своєї старості. Як це пригоже слово. Не хотів стати злим прикладом для молодшого покоління, бо він, як пригоже написано, що ж би інші, передусім молоді, про його сказали. І цей приклад справді становиться особливим чином для нас, щоб ми були вірні Пану Богу,
і таксама стараліся стаць прыкладам высакароднасці і помнікаў цноты. У другім чытанні ў Евангеліі мы сёння чуем пра прыклад таксама гэтага чалавека па імені Закхей, які з'яўляецца кіраўніком мытнікам і чалавекам багатым. Поэтому маем другі аўтарытэт. Аўтарытэт звязаны з якойсьці пасадай і з якойсьці пасадай у грамадстве. Закхей, кіраўнік мытнікаў і багаты. Ён становіцца сёння прыкладам для нас, прыкладам навяртання. Няспыннага навяртання і шукання Езуса Хрыста у сваім жыцці, незважаючы на тое, што нават мае перашкоды ў сваім жыцці, каб убачыць Езуса. Тут канкрэтна быў малога росту. Незважае на гэтыя перашкоды, якія ён мае, але шукае і знаходзіць Езуса Хрыста. І ён становіцца прыкладам сапраўды навяртання, што навяртанне павінна быць у нашым жыцці. Павінны мы паказваць, што сапраўды спадзяемся і давяраем Пану Богу, спадзяемся на Яго міласэрнасць. І гэты прыклад становіцца асаблівым, бо вельмі важна, каб мы самыя прыкладам, там, дзе несем наш аўтарытэт, паказвалі, наколькі вялікі Пан Бог у нашым жыцці. Пачынаючы ад сем'яў, потым ідучы далей, там, дзе займаем якуюсь пасаду, і заканчваючы на самых найвышэйшых грамадскіх пасадах, бо гэты чалавек мае канкрэтную функцыю. І так прыпомнілася, як адбываліся хросты, ішла евангелізацыя, хрыстиянізацыя, гэта вельмі добра з гісторыі ведаем, то дзякуючы каму пачыналася распаўсюджвацца вера. Першы, хто навяртаўся, гэта князь. І так павінна быць усюды. Як хочам, каб сапраўды нашыя сем'і былі добрыя, каб наше грамадства было добрае, то мы павінны пачынаць ад нас, тых, хто нясе аўтарытэт, і перадусім мы павінны паказваць эту любоў адзін да аднаго, это вернае выконванне Божых запаведзяў, эту шанцунак адзін да аднаго. І пагэтаму сапраўды гэтага мы павінны бараніць. Аднак ведаем, што ў нашым жыцці вельмі часта маем перашкоды, маем зло, маем спакусы. І што рабіць, каб быць верным Пану Богу і каб жыць дзякуючы Яго міласэрнасці? Сёння гэтым прыкладам становіцца далей гэты Закхей, бо ён залез на смакоўніцу, на дрэва. А якім асаблівым дрэвам, якое асаблівае дрэва мы маем як хрысціяне? Гэтым дрэвам з'яўляецца крыж. І пагэтаму сапраўды асаблівае месца крыж павінен займаць усюды, у нашых дамах перадусім. Ён не можа быць толькі такім упрыгожваннем інтэр'еру, але павінен быць жывы знак, які сапраўды нам дапаможа, які скіруе нас, калі можа перажываем якісь спакусы, якісь такія вальку духоўную. Крыж ён павінен спаўняць сапраўды верна сваю функцыю. І пагэтаму маем шанаваць, як найчасцей звяртацца да гэтага асаблівага дрэва. Бо дзякуючы гэтаму дрэву мы спазнаем міласэрнасць, мы станем мацнейшымі і будзем верныя Пану Богу. Пагэтаму сапраўды дбайме аб наш аўтарытэт, які мы маем, дбайме аб Божай любові ў нашым жыцці. У духу адказнасці за лёс Христова касцёла на зямлі узнясём да Бога нашыя малітвы за касцёл і за ўсіх людзей. Молимся за Христовый костел, как по разоблачению Святого Евангелия и он вел всех людей на споткание с Богом. Тебе просим. Молимся за тех, кому Христос доручил владу в своем костеле, как их оживлял дух служения и братней любви. Тебе просим.
Молимся за усіх наших добродіїв, щоб отримали узнагороду за добро, яке нам вчинили. Тебе просимо. Молимся за тих, хто у виніку життєвих випробуванням одійшов від віри, хто почули у своїм житті голос милосердного Отця, який більше їх до невертання. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних на этой святой мши, чтобы мы отважно вызнавали нашу веру перед светом. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимося во всіх інтенціях, які доручаємо заступництву святого Архангела Михайла. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Усемогутний Боже, вислухай наші молитви і про заступництво Найсвятейшей Панны Марии, Матери Милосердности, учиним, как мы были милосердны один до одного, раз Христа Пана нашего. Аминь. Молитесь, братья и сестры, как Марию вашу Ягняру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Пане наш Боже, мы приносим наши дары, как скласти Тебе ахвяру милостивления и прославления. Покорно просим Тебе, учини, как идучи за прикладом Наисвятейшей Панны Марии, мы сами стали приемной Тебе ахвярой, прос Христа Пана нашего. Пан с вами, укору сердце, подякуем Пану Богу нашему. Правды годна это и справедлива, слушна и избавленна, как мы прославляли Тебе, Боже, за цуды, які Ти учинив у своїх святих, отдаючи пошану Найсвятейшей Панне Марии, складаем подяку за Твою добрыню и величаем Тебе словами егидна. Великие справы Ты учинил на усей земли, и свою милосердность распростер на все поколения. Ты глянул на покору свою слуги, и прозрелись послал людям Збавцу Иисуса Христа, Твоего Сына и нашего Пана. Прозъяву Твою величь прославлять хоре ангелам, які завсёды радуються перед Твоим обличием. Просим, как и наши голосы доучилися дарить разом с ними
ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вершине, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вершине. Сотворди, Боже, Ти святий, криниця усякої святости. Так просим Тебя, святи эти дары, росою Духа Твоего, дабы они стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб, и подяку Тебе складаючи ламал, и раздавал своим учням кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело Мое, якое за вас будет выдано». Подобним чином по вечері взяв хліб, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням кажучи: «Берите і пійте з його всі, бо это есть келих крови Моей, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита, для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таемница веры. Помешали смерть Твою поезду, признаем Твое воскресение и чекаем Твое признаwanie. Вспоминаючи смерть и смерть повстания Твоего Сына, отвернув Тебе ванні хлеб життя и дел избавления, дякуючи, что учинил нас Богом стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костол Твой, рассеянный по всем свете. Удосконали его в любови разом с Папом нашим Франтишком, Бискупом нашим Юзефом и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули у надійного воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з этого світу, і дозволим убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, смилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом и Авраамиком, со святыми апостолами, со святым Архангелом Михайлом и усіми святыми, які з пропеку подавалися Тебе, как зимі ми хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Про Христа, с Христом и в Христе, Тобі Божа увічав всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, през усе веки вечная. Молимся, Дайца Небесная, як нас научил Иисус Христос. Дай нам сегодня и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым
наших, и не голос нас успокусу, а не спалтался злобна. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заусюды вольны от греху и загованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя збався нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и мост и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидай вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, який живешь и благодаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Гость баранок Божий, Господь, кто дарил на себе грех свету, благословенная, покликанная на вечеру любовью. Аминь. Я не варвар, как Ты вошел в меня, а не скажи только слово, и будет оздоровлена душа. Скажи, Господи,
є, і щасливий я, що ти живеш во мне, і співаю для себе я гімн хвали. За мною, Боже, ти завжди. За мною, Боже, ти завжди. Молимся. Милосердна Божа, даючи пошану Матці Твоего Сына, мы приняли сакрамент вечного избавления. Просим Тебе, щедро натяни нас усими потребными ласками, как мне спойно доскональмся у христианских цнотах, праз Христа Пана нашего. Святий Архангеле Михайле, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусы и глаза злого духа. Покорно просим, нехай его снижших смогу, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и инших злых духов, якие нас благодушную спасися. Аминь. Пане Єсу, укритий в найсвятейшем сакраменті, хочам доручать Тебе усі наші справи, всі наші молитви і усі наші просьби. Доручаємо Тобі усі ті інтенції, які була відправлена свята імша. Доручаємо Тобі нас самих, наші сім'ї, нашу батьківщину, нашу парафію. Молимся за всіх добродійних передавців нашої парафії. Молимся у інтенції будови. Молимся за всіх хворих, за всіх лікарів, за людей помираючих, які потребують особливим чином Божої милосердності. Доручаємо Тобі, Пане Єсу, усі громадські кризиси. Просимо Тебе о мудрости для всіх. Просим Тебе за всіх тих, хто терпить. Пане Єсу, доручаємо Тебе усе наше життя і просимо про заступництво святого Архангела Михайла. Допомагай нам, обороняй від зла, будь завсюди нам найліпшою допомогою. Святий Архангеле Михайле, наш могутний заступник перед Богом, ми щиро дякуємо Тобі за триване добродійство
и просим о новых с довером и живой надеей. Ты наш опекун и помощник. Сподеемся на Твою могутность, добрыню и незвычайную готовность подтримливать нас. Выслухай наши просьбы и приди нам на допомогу, коли будем моцно просить Тебе и неспынно ускликать: заступися за нас перед Богом. Заступися за нас перед Богом. Архангеле Божий, заступися за нас перед Богом. Суддя створения, заступися за нас перед Богом. Оборонца законов Бога Створителя, заступися за нас перед Богом. Оборонца наш найлепший, заступися за нас перед Богом. Обновлянник Божьего ладу, заступися за нас перед Богом. Доверенный Пана, заступися за нас перед Богом. Pierwszy uszanowalnik Boga człowieka, Zastupися za nas перед Богом. Харужи святого крыжа, Заступися за нас перед Богом. Рыцарь Богородицы, Заступися за нас перед Богом. Кировник небесного двора, Заступися за нас перед Богом. Hetman anielskich отрадов, Заступися за нас перед Богом. Меч, який карає розбунтованих духов, Заступися за нас перед Богом. Отвечный противник сатаны, Заступися за нас перед Богом. шанувальник правды и покоры, Заступися за нас перед Богом. приклад контемпляции Бога, Заступися за нас перед Богом. узор молитвы и охраны, Заступися за нас перед Богом. веселка сярод буры спокуса, Заступися за нас перед Богом. опекуне помирающих, Заступися за нас перед Богом. доброзычливый мерник заслугам, Заступися за нас перед Богом. помощник душам чистовых, Заступися за нас перед Богом. проводник душам на шляху до неба, Заступися за нас перед Богом. ангел-охотник костела, Заступися за нас перед Богом. опекун Христовых наместников, Заступися за нас перед Богом. оборонца столицы христианства, Заступися за нас перед Богом. опора католических миссионеров, Заступися за нас перед
Дух, який служить усім, Заступися за нас, віра Бога. виратовані з неволі, Заступися за нас, віра Бога. славне чудотворця, Заступися за нас, віра Бога. молимся, волод небесов и наилепшая Богородица душа. Мы чекаем благословенного плоду Твоего заступництва за нас и за всех тых, кого Ты хочешь одарить ласками. Нехай наши супольные просьбы за кожного з нас, за наши семьи и парафию, за все супольности народа и увесь святый костел, стануть криницею Божого благословения на веки вечные. Аминь. Спеваем субликации. Святый Боже, святый Господи, святый народный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый Господи, святый народный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый Господи, святый народный, смилуйся над нами. От пожаров Твоих заразы, порони нас, Боже, от рабой спасенной смерти, стержи нас, Боже. Мы грешные за Него просим, прислухай нас, Боже. Молитва до святого Архангела Михаила, опекуна Беларуси. Святый Архангеле Михайле, князю войска Вольських, прийди на допомогу людям, яким погрожає сила темряви. Яны ж були створені на подобенство Божие, откупленные праз життя, смерті і мертвих повстанні Ісуса Христа, Сина Божого, призначеними святиню Божою, как пробивав у їх Дух Святий. У Тебе, святий Михайле, костюм має свого оборонцю і пекуна. Ти ведеш збавлених до небесного щастя. Проси Бога об супокої, щоб не дозволив тримати людей в неволі і шкодить костюлу. Нехай бездоганная Панна, обранутая в солнце королева Анgelов, при себе струшить голову Антихристу и оборонит своих земных детей от его ворожого впливу. Святый Архангеле Михайле, оборонца хвалы наивысшейшего, занеси наши просьбы до Бога и выпроси для нас Его милосердность. Бережи нас у змаганні супроть спокуси и пастырь Злого Духа, будь нам обороной. Князю войска небесного, моцей Божий скинь у пекло сатану и інших злых духов, які на згубу душ снують по свете. Посприяй, как мы праз усю вечность были верными Твоему заклику, кто ж коли не Бог. Аминь. Господи, наши отцы, Рождество здоровье право, Боже, новый заповедь, что нам розум не уважить, святое имя себе, Богу вечному мудройте, благослови хвала, и Отцу и Сыну разом, Отцу вечного життя, Духу, что от них походит, нам
Боже, Ты в Наисвятейшем Сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам. Да поможи нам так ушановывать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе днем Твоего откупления, и яких живешь и володаришь с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог прозу все веки вечные. Молитвы